Вітаю в ефірі. Програма Української служби Голосу Америки «Час Тайм». Я її ведучий Остап Яриш. На 70-й день повномасштабної російської війни в Євросоюзі розкрили деталі наступного 6-го пакету санкцій проти Росії. За словами президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, основний фокус цього разу на енергетичному секторі. Поставки сирої нафти з Росії мають припинити протягом 6 місяців, а продуктів нафтопереробки – до кінця року. Ще одним кроком стане відключення російського Збірбанку від системи SWIFT. Крім цього, санкції націляться на російських військових посадовців, причетних до звірств під Києвом та облога Маріуполя, а також російських медіаорганізацій, які поширюють пропаганду в Європі. Тиск на Росію та підтримку України не припиняють з боку Сполучених Штатів. Про це ми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого Дому. Юлю, вітаю тебе. Вітаю, Остапе. Юлі, якщо говоримо про санкції, то ці попередні пакети, які ми бачили, західних санкцій проти Росії, були чітко скоординовані між партнерами, зокрема країнами Європи та США. Чого зараз слід очікувати і чи коментують можливі наступні заходи в адміністрації США? Так, Остапе, ці питання сьогодні ставили президенту Байдену. Він цього ранку сказав про те, що Сполучені Штати завжди відкриті до додаткових санкцій проти Росії. Він сказав, що цього тижня він матиме розмову із країнами-членами групи 7, де вони обговорять, зокрема, наступні зусилля, що може бути зроблено, а що зробити не можна. Також почули ми сьогодні коментарі і від Джанет Єлен, це міністерка фінансів Сполучених Штатів. Вона сказала про те, що Вашингтон продовжує дуже плідно координувати зусилля щодо можливих подальших заходів з точки зору санкцій. Вона сказала про те, що санкції і подальші заходи для того, щоб притягнути Росію до відповідальності, є ймовірними. Однак це буде залежати, знову ж таки, від координації з союзниками. Якщо Росія буде продовжувати вести свою війну проти України, то вона вважає дуже ймовірними і подальші санкції. Однак вона не прокоментувала, про що конкретно може йтися, чи коли вони конкретно можуть бути запроваджені. Юлі, окрім санкційного тиску, важливою також є підтримка зброєю. Наші глядачі, до речі, зокрема, цікавилися, коли слід очікувати підписання Джо Байденом законопроекту про ленд-ліз, який минулого тижня ухвалили в Конгресі. Чи ти маєш якусь інформацію про це? Знаєш, Остапе, в розкладі президента Байдена на цей тиждень, розклад, який надав нам Білий Дім, там не заплановане підписання ленд-лізу саме цього тижня. Однак ми також очікуємо більше деталей від речниці Білого Дому Джен Псакі. Зараз триває її брифінг. Це питання, сподіваємося, теж буде озвучене. Ми чули також від спікерки Палати представників Ненсі Пелосі, що вона очікує підписання найближчим часом. Також, Остапе, треба не забувати, що насправді військова допомога Сполучених Штатів, попри те, що ленд-ліз зараз не підписаний, але військова допомога продовжує надходити безперебійно. Це ніяким чином не вплинуло на поставки західної, зокрема, американської зброї до України. Про це, зокрема, сьогодні журналістам заявили в Пентагоні. Там високопосадовець Пентагону сказав, що російські війська, зокрема, не мали жодного впливу на доставку до України озброєння від Америки чи від західних партнерів. І президент Байден вчора відвідав завод Lockheed Martin в Алабамі, де, зокрема, виготовляють джавеліни, наголосив на тому, що якраз західна військова допомога – це те, що дозволяє українцям так активно і ефективно чинити опір російським атакам. Він, зокрема, і сказав про те, скільки вже Сполучені Штати надали допомоги військової – це понад 3 мільярди доларів, але також сказав, наголосив на тому, що він минулого тижня надав запит до Конгресу для того, щоб Конгрес схвалив ще додаткове фінансування – для допомоги Україні на суму понад 30 мільярдів доларів. І він закликав Конгрес ухвалити і це фінансування якнайшвидше. Президент Байден ще раз наголосив на тому, що дійсно військова допомога Україні не буде дешевою, однак це те, що необхідно зробити. І він сказав, американці можуть пишатися тим, що, зокрема, їхня допомога допомагає захищати свободу, незалежність не лише в Україні, але й в усьому світі. Давай послухаємо, що він сказав. Ви допомагаєте українцям захищати себе. І, відверто кажучи, вони роблять посміховисько із російською армією у багатьох випадках. Значна частина їх можливості боротися і продовжувати робити цю війну стратегічною помилкою для Росії у тому, що Сполучені Штати разом із союзниками і партнерами підтримали їх. Самі лише Сполучені Штати передали Україні понад 5,5 тисяч джавелінів. Додайте до цього вагомі поставки від наших
союзників і партнерів, а також тисячі одиниць іншої протитанкової та протиповітряної зброї, гелікоптери, броньовики, артилерію, системи берегової охорони. Як я говорив із самого початку, ця боротьба не буде дешевою, але поступитися агресії було б ще дорожче. Ми або підтримуємо український народ, який захищає свою країну, або стоїмо осторонь, поки Росія продовжує свої звірства та агресію. Я знаю відповідь на це, як і гадаю, всі ви. Юлій, наостанок, якими є найновіші оцінки розвідки США та Пентагону щодо ходу війни та стану російської армії? Так, Остапе, від Пентагону ми почули про те, що за їхніми оцінками прогрес російських військ на Донбасі насправді є дуже непослідовним і досить повільним. Вони також сказали про те, що росіяни намагаються взяти Краматорськ, Сєвєродонецьк, однак там вони отримують теж потужний опір від українських військ. Також у Пентагоні заявили про те, що росіяни намагаються вражати цивільну інфраструктуру, багато є обстрілів, однак обстріли, зокрема, заходу України, також не суттєво вплинули на якусь діяльність цивільної інфраструктури. Також цікавий сьогодні був брифінг від одного бригадного генерала, який займався якраз тренуванням українських військ у Європі вже роками. Це генерал, бригадний генерал Гілберт. Він сказав про те, що його абсолютно не дивує те, як українці ефективно чинять опір. Він говорить про те, що українці з 2015 року ведуть тренування, тобто для них проводять тренування американські військові, і українці, за його словами, дуже мудро і активно використовували цей час для підготовки. Він, зокрема, оцінив як і мотивацію українців дуже високо, але також і тактичні, технічні навички. І він сказав, що росіяни зробили дуже велику помилку. Вони дали українцям 8 років на те, щоб підготуватися і дійсно бути підготовленими для того, щоб чинити дуже ефективний опір росіянам зараз. Так, дійсно, Юлію, дуже дякую тобі за твоє включення. Нагадаю, Юлія Ярмоленко приєдналася до нас із Білого дому. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україні було зареєстровано 17 тисяч фізичних осіб-підприємців та понад 2,5 тисячі компаній. Опитування Європейської бізнес-асоціації засвідчило, що кількість непрацюючих представників малого бізнесу скоротилася із 42% місяць тому до 26%. Відновити повноцінну роботу компанії не можуть через брак замовлень, зниження активності клієнтів і скорочення проєктів. Швидка відбудова невеликих бізнесів – це важлива складова відновлення економіки, переконує засновник рекламної агенції «Постмен» Ярослав Ведмідь. Він створив спеціальну платформу, щоб допомогти підприємцям зручно і швидко отримувати прямі пожертви від людей з усього світу. Продовжить Марія Прус. Брат і сестра Сергій та Світлана Котенко заснували сімейний бізнес «Фудекс» – доставку здорової їжі 10 років тому. Від початку війни почали готувати 1,5-2 тисячі порцій гарячих страв на день для військовослужбовців, тероборони і багатодітних сімей. Працюємо як волонтери, тобто за рахунок наших власних коштів, за рахунок тих донейшн, які зробили наші друзі і клієнти. Кухарі частково працюють як волонтери без фінансової оплати. І ми наразі шукаємо будь-які можливості співпраці з фондами, щоб надалі можна було утримувати команду, готувати їжу для тих, кому вона потрібна зараз. Для збору пожертв компанія створила сторінку на сайті GoFundMe, а також взяла участь у новій ініціативі Work4UA від української комунікаційної агенції «Постмен». Її засновник Ярослав Ведмідь розповідає, що на спеціальній платформі можна швидко надати пряму допомогу бізнесам або навіть замовити товари чи послуги. І буквально в один клік можна вибрати підприємця, історія якого вас надихає, і зробити йому переказ, зробити жест підтримки. Може це книжка, може це якийсь витвір, може це ще якась штука. Або, якщо це не можна доставити за кордон тому, хто здійснює таку підтримку, підприємець може виставити якусь кількість безкоштовного сервісу чи продукції, яку він готовий надати тим, кому це необхідно тут в Україні. Не знаю, 10 кав, які щодня будуть роздаватися тим, кому це необхідно. Або, не знаю, там 10 зачісок, які будуть надані тим, кому це треба. Британець Андрю Річі почув про цю платформу від знайомої українки і вирішив підтримати бізнес Світлани.
Мені сподобалось те, що роблять Сергій і Світлана. Не лише те, що вони готують здорову їжу для українців, але й благодійний аспект теж. Навігація на сайті була дуже зручною, кожна історія бізнесу дуже зворушлива. І також перевести гроші було дуже просто. Ідея Work4UA, розповідає Ярослав, з'явилась, зокрема, тому, що в Postman самі розуміють реалії, в яких працює малий бізнес в Україні. Я сам є українським підприємцем, будучи власником і керівником рекламної агенції, в якій є 60 працюючих працівників. І з початком війни зрозуміло, що повністю змінився контекст запитів на наші сервіси. З нами залишилися 3 клієнта з більше ніж 10. Ми безумовно хочемо зберегти свою боєздатність, в тому числі, щоб робити проекти напрямку інформаційний супротив, бо ми знаємо, як це робити, в тому числі, щоб робити проекти, які би підтримували Україну і українців в часи війни. І ми дуже активно шукаємо ресурси, ну, в інший спосіб, який ми не робили раніше. За прогнозами, за цей рік економіка України може скоротитись на третину. І в першу чергу це відчують підприємці, переконує Ярослав. Підприємців реальність дуже важка. Зламалася логістика, знищені міста, а це значить не лише знищені ринки, де ти міг надавати свої послуги чи продавати свої товари, але часто знищені самі офіси чи виробничі можливості, чи якісь магазинчики. Багато хто поніс економічні втрати, пов'язані з втратою майна. Ми щиро віримо в те, що сьогодні в Україні потрібна підтримка від усього світу, як в сенсі зброї, так і в сенсі макроекономічної допомоги, так і в сенсі мікроекономічної допомоги конкретно тим бізнесам, які продовжують працювати, які відновлюються. І ця допомога дозволить Україні швидше закінчити війну, швидше відроджуватися і швидше перебудовуватися тим бізнесом, які вже зараз опинилися в безпечних місцях і можуть продовжувати свою роботу. За опитуваннями Європейської бізнес-асоціації, чверть малих бізнесів в Україні вже вичерпали свої фінансові резерви. І саме адресні приватні пожертви допомагають підприємствам залишатись на плаву, каже Світлана. Такі ініціативи, вони дуже класні, тому що в мене дуже є багато знайомих, друзів, іноземців, які хочуть допомогти, але там є труднощі з перерахуванням, бо наші українці, які знаходяться за кордоном, вони можуть поширити всю інформацію про проекти. І я дійсно знаю багато іноземців, які хочуть бути причасними, хочуть допомагати не просто робити донейшн у міжнародні якісь фонди, і ти не знаєш, куди ці гроші витратилися, а хочуть ось напряму, безпосередньо, ось точечно допомагати. Круто, що світ розуміє, що це не війна України і Росії, а що це війна всього світу за добро, мир і свободу. Історія України – одна з найкращих нерозказаних історій у світі, які я знаю. І це люди, які, як я побачив сам, дуже сильні, нестримні і незалежні. І вони заслуговують на право самим визначати свою долю. Марія Прус, Олексій Осика, «Голос Америки». Харків одним із перших став мішенню російської агресії проти України. Після важких боїв місто і надалі продовжує страждати від постійних обстрілів росіян. Група харківських бізнесменів, які евакуювалися на захід України, створила у Львові центр допомоги Харкову, застосувавши свій досвід, зв'язки та можливості. Як і хто там працює та чим допомагають, розкажуть Анна Костюченко та Юрій Данкевич. Перемовини по телефону, таблиці з цифрами, міцна кава. А у короткі перерви – невимушені жарти з колегами. Усе це дуже схоже на звичайний бізнес-офіс. І справді, усі ці люди – підприємці. І колись мали власні великі офіси. Я починав, у мене була туристична компанія, потім це трансформувалося в освітній центр. Німецька, польська, англійська мови. Сергій наполегливо працював 15 років, аби очолити власну справу. Але коли Росія почала бомбити Харків, його бізнес зупинився.
У перші дні війни Сергій евакуював свою родину і багатьох співробітниць за кордон, а сам переїхав до Львова, де став волонтером гуманітарного штабу. Всі евакувались, була паніка, але я їхав і вже розумів, що якщо я не з автоматом і не в строю ЗСУ, то я должен бути корисним своїй державі і людям іншим. І я, у мене дуже сильна опція – це об'єднання людей. Це не була важка робота. Всі люди, всі українці, підприємці, вони це розуміли, вони як ждали такого. Так, за ініціативи Сергія, підприємці Харкова створили Центр допомоги українцям зі сходу країни. Робота центру має кілька провідних напрямків. Один з ключових – евакуація біженців з гарячих точок. Цим займається Максим. Він підприємець із 25-річним стажем. У Харкові мав мережу супермаркетів. До війни почав будувати бізнес-парк – високотехнологічне місце для роботи та відпочинку. Тепер за кермом свого авто перевозить переселенців. Ті запроси, які спочатку поступали від своїх знайомих, близьких. Спочатку надходили запити від знайомих, близьких, потім від друзів-друзів. Побачив у цьому важливість та цінність, чим я можу бути корисний нашій команді. В першу чергу я став психологом, бо нерідко моя головна задача – переконати людей, що вони знаходяться у небезпечній зоні і їм треба виїхати. Вони знаходяться в опасній зоні і їм треба виїхати. Будинок, де він проживав у перші тижні війни, знищила російська ракета. Тому головним своїм завданням він вважає переконати харків'ян дістатись безпечного місця. У стані постійних бомбіжок. У стані постійних бомбардувань люди перестають мислити логічно і розумно. Їм здається, вони в безпеці, але я бачу загальну картину і розумію, що скоро ця зона може бути відрізаною і навіть волонтери не зможуть цю людину забрати. Ніхто не може передбачати, яке коло може замкнутись, як сталося з Маріуполем. От така ситуація, як произошла з Маріуполем. Інший напрямок роботи – збір гуманітарної допомоги. На день підприємці встигають організувати адресну допомогу для понад 1000 людей. Необхідні речі надходять з усіх країн Європи та США, каже Павло Письменськов, який завідує цим напрямком. Працюємо на спільну перемогу. Ми налагоджуємо контакти з міжнародними донорами, з українськими донорами, збираємо і надсилаємо на Харків. Цьому ми не всім гуманітарну допомогу даємо. У нас є певна, скажімо так, група людей, які не можуть самі дійти до місць роздачі, і у нас адресна доставка їм доставляє. Ми отримуємо харчові продукти з нехарчової групи, підгузки для дитячі, дорослі, обладнання і спорядження для рятувальників. У Центрі гуманітарної допомоги харківські підприємці налагодили логістичні схеми та систему контролю. Я координую хаб у Харкові, логістичний хаб, та перевіряю, контролюю діяльність волонтерів, які співпрацюють з мешканцями, з лікарнями, з ТРО, ВСУ. Координую та аналізую їхню роботу, щоб ми попадали чітко в ціль. Будемо займатися своїми ділами. Підприємницька жилка та винахідливість допомогли бізнесменам Харкова не розгубитись у цей найважчий у їхньому житті час. Вони змогли забути про власні амбіції, переорієнтувати свою діяльність, і усе це заради одного – заради перемоги України. Для мене дуже важливо – це щасливі усмішки дітей, усіх, неважно, і моїх, і українців. Для мене дуже важко дивитися, що діти зараз перебувають, діти, у стресі, в підвалах. Цей незвичний бізнес-офіс працює практично цілодобово і без вихідних. Анна Костюченко, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова. І ми продовжуємо випуск. Штучний інтелект, кіберармія та чат-боти зі збору інформації – це лише кілька інноваційних інструментів, до яких вдається український уряд у кіберпросторі в час російської війни. Іноземні журналісти визнають, у цій війні інформація стала зброєю, але попереджають – інноваційні технології протягом бойових дій можуть бути як корисними, так і небезпечними. Ірина Матвійчук дізнавалась, яку роль у війні Росії проти України відіграють цифрові технології, соціальні мережі та загалом інтернет. Цифрові технології допомагають Україні втілювати в життя речі, про які 10 років тому можна було тільки мріяти. Заступниця міністра цифрової трансформації України Валерія Іонан розповідає, як із початком повномасштабного російського вторгнення їхнє міністерство перевело роботу на воєнні рейки.
Окрім війни на фізичному полі бою, ми ведемо ще війну у кіберпросторі. І ми маємо дуже і дуже хороші результати. IT-армія – це і є наш такий великий фронт кіберспеціалістів, волонтерів, які захищають нашу державу на кіберфронті. Ми використовуємо штучний інтелект для пошуку в соціальних мережах акаунтів мертвих російських солдатів для того, щоб повідомити про їх смерть їхнім друзям, близьким, розвіяти міф про спецоперацію. Також ми запустили «Єворог» – це чат-бот з авторизацією через Дію, щоб надавати Збройним силам України інформацію про окупанта та ворожу техніку. Застосунок «Дія» в інтернеті збирає пожертви для армії. Проект «Фінансова підтримка» допомагає грішми людям із зони бойових дій. Є документ, замінив паперовий паспорт чи водійське посвідчення. Україна і справді переходить на життя у смартфоні. У програмі «Дія» зареєстровані понад 16 мільйонів українців. Від молоді до пенсіонерів, розповідає Валерія Іонен. Для того, щоб трохи, якщо це можливо сказати, розвантажити, підняти бойовий дух ще більше українців, запустили «Байрактар» – це онлайн-гра, в якій кожен може спробувати себе в ролі оператора легендарного безпілотника «Байрактар». І ми також запустили «Дія ТВ» та «Дія Радіо». Це доступ 24/7 до єдиного марафону правдивих новин. Вона визнає, тісно співпрацюють з міжнародними ЗМІ і використовують соціальні мережі, щоб економічно бойкотувати і ізолювати Росію. Дійсно, завдяки міжнародним медіа, які висвітлюють події в Україні, це нам дуже допомагає, тому що це дає можливість розповісти правду про те, що насправді відбувається в Україні, і таким чином залучити більше уваги до підтримки, скажімо так, України, та з іншого боку до бойкотування Росії. Цифрова блокада стала ще одним таким вагомим фактором тиску на Росію. В цьому, звісно, нам дуже допомагають соціальні мережі, тому що саме їх ми використовуємо для комунікації і для привернення уваги до війни взагалі. Інтернет і соціальні мережі грають на руку Україні, адже світ дізнається про війну практично в реальному часі, розповідає Пол Конрой із «Фронтлайн-клубу», організація, яка бореться за безпеку і свободу слова для журналістів-фрілансерів. Втім, він зауважує, технологічні інновації разом з користю несуть і чимало ризиків. Good for editors back in London as well, because they can sit and they have this whole massive information. Ви знаєте, це неймовірно. Це добре для редакторів у Лондоні, тому що вони можуть мати цілий масив інформації перед собою. І це справді щось відносно нове. Я думаю, коли ми були у Лівії, такі можливості і комунікація тільки починалися. Це також може спрацювати і проти вас. Коли ми були у Сирії, ми були мішенню. Ми потрапили у пастку, тому що нас вирахували через наші супутникові телефони. На вас також можуть націлитися досить легко. Американський журналіст Майкл Вес вважає, що у медіаплані Україна вже перемогла. Каже, найвідоміші світові ЗМІ мають проукраїнську позицію. Вважаю, що загальний моральний наратив на Заході є дуже проукраїнським. Дуже важко знайти будь-яку велику новинну організацію, які були б справжнім апологетами Путіна. Мабуть, це вже сам по собі тріумф української нації та українського народу. При цьому Майкл, який робив репортажі з багатьох зон конфліктів, називає об'єктивним висвітлення української війни. Каже, за останні роки світ навчився боротися з дезінформацією. ЗМІ покращили свій редакційний підхід до цих тем. Так, наприклад, я помітив різке перекалібрування багатьох відомих медіаорганізацій у тому, як вони мають справу із заявами російського уряду щодо війни в Україні. Тобто зараз вони працюють із цим значно краще, ніж із заявами російського уряду щодо війни в Сирії. З початком повномасштабного вторгнення український уряд запровадив також низку обмежень і заборон в інтернеті. Зокрема, визнано злочином поширювати у ЗМІ чи соцмережах перебування українських військових. Заборонено також миттєво повідомляти про місця вибухів. Обидва журналісти заявили, що розуміють доцільність таких рішень, втім наголошують, їх обов'язок перед професією – документувати війну, якою вона є. Ярина Матвійчук, Тетяна Ворожко, Володимир Сергієв. «Голос Америки». А починаючи з кінця лютого, мексиканське місто Тіхуана прийняло тисячі українців, які тікають від повномасштабної російської війни. В Мексику вони їхали з надією перетнути кордон зі США.
Зараз в американському уряді наполегливо не радять українцям їхати до Мексики, щоб звідти потрапити до США, а натомість подаватись на спеціально створену програму прийому переселенців «Uniting for Ukraine». Людям без віз зараз у в'їзді відмовляють. Тим не менш, подорож із України до Тихуани стала для багатьох виснажливим випробуванням. Про історії таких людей розповість Юрій Мамон. Повномасштабний наступ Росії на Україну триває вже понад 2 місяці. Мільйони українців були вимушені лишити домівки. Більшість виїхало в сусідні країни Європи. Інші опинилися за океаном. Тут, в Тихуані, мексиканському місті на кордоні зі США. Наприкінці лютого перші групи українців почали приїжджати в наш регіон. З кожним тижнем їх ставало усе більше і більше. Мексиканські чиновники кажуть, сюди прибули тисячі українців. На відміну від інших, які приїжджають сюди і з часом вирішують, чи перетинати кордон США, українці одразу починають процес подання заяви на притулок для в'їзду у Сполучені Штати. 19-річний Давід Шетела родом з Луцька. Приїхав в Тихуану, аби перетнути кордон зі США. В Лондоні жив, приїхав осінню на роботу. Я був у Лондоні, там працював упродовж року. У мене був квиток в Україну на 25 лютого, але 24-го почалася війна, тож я прилетів сюди. Давід каже, тут його прийняли як вдома. В Тихуану мене одразу зустріли волонтери. Коли я приїхав у Тихуану, мені допомогли волонтери. Вони обійняли мене і були дуже привітні. Вони запитали мене, звідки я, скільки мені років, і відвели мене в намет, де я зареєструвався. Вони пояснили, як працює система, що потрібно робити і як вони мені допоможуть. Тимчасовий прихисток для біженців з України тут облаштували в спортивному центрі імені Беніто Хуареса. Звідси їх везуть на пункт перетину кордону зі США. Українців на територію США пускали без віз по гуманітарному паролю, який видавали на самому кордоні. Я б хотіла, щоб усі національності, які прибувають сюди в Тихуану, отримували таку ж підтримку. Утім, не до усіх таке ставлення, як до українців. Американці їх прийняли, і саме тому ми змогли усе добре організувати. Патрісія Макгарк-Деніел – заступниця директора прикордонного патруля в Сан-Дієго. Жінка каже, США і Мексика працюють пліч-опліч, щоб цей процес добре працював. Це яскравий приклад того, чого можна досягнути, коли ви об'єднуєтеся. І є цілісний урядовий підхід до демографічної групи, яка біжить від війни. Люди прибувають, і прикордонники працюють дуже швидко. Ірина Потапська ще до початку війни в Україні поїхала відпочивати в Туреччину зі своєю донькою. Родом вона з Одеси. Повертатися додому було страшно, тож жінка вирішила поїхати до своєї сестри, яка живе в Нью-Йорку. Та приїхала її зустрічати на кордон Мексики і США. Взагалі хочу повернутися до України. Я дуже люблю Україну. Я дуже люблю Нью-Йорк, я дуже люблю Америку, але я дуже люблю свою Україну. Насправді. Якими б гостинними не були США і Мексика, більшість біженців з України кажуть, що не хочуть тут лишатися назавжди. У після закінчення війни вони сподіваються повернутися додому і почати працювати над відбудовою своєї батьківщини. Юрій Мамон, Голос Америки. Завантажте мобільний додаток «Голосу Америки». Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби «Голосу Америки». На цьому будемо прощатися і завершувати наш випуск. Нагадаю, також слідкуйте за нашим вебсайтом і за нашими соціальними мережами у Ютубі, Твіттері, Інстаграмі та Фейсбуці. Наші команди активно також працюють, щоб оперативно інформувати вас про розвиток подій, які насправді розвиваються дуже швидко. Також нагадую про наші брифінги. Щоденно о 18 та 23.35 за Києвом можете переглянути на Ютубі та Фейсбуці і поставити свої запитання. Друзі, дякую, що були з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі!